За словами начальника управління благоустрою та житлової політики виконкому міськради Олександра Катриченка, з настанням сніжної погоди на дороги вийшла спеціальна снігоприбиральна та посипкова техніка. Він вважає, для таких погодних умов її достатньо. З початку випадання опадів у місті Кривому Розі 27 числа було організовано активну роботу щодо прибирання снігу та наслідків ожеледі по всій території міста одночасно. Якщо підводити певні підсумки, то можу сказати одне, що за 4 дні, у тому числі враховуючи вихідні дні, спільно з зусиллями всіх підприємств, які надають і житлово-комунальні послуги, і виконують роботи та надають послуги за бюджетні кошти, було залучено більше 3000 осіб до прибирання, до посипання, до прибирання як дороги, дорожнього покриття безпосередньо, так і тротуарів, так і прибудинкових територій. Загалом за час, останні 4 дні, було висипано більше 600 тонн посипкового матеріалу для боротьби з ожеледдю. Щоденно в цілодобовому режимі було задіяно більше 50 одиниць техніки. В першу чергу дорожні служби працювали на центральних вулицях. На ускладнення погодних умов мають зважати і водії, наголошує Олександр Катриченко. Хочу звернути увагу, що власників і користувачів, що ваша безпека пересування залежить виключно від вас, тому що ви, як власники, зобов'язані відповідно до правил дорожнього руху дотримуватися безпечної як швидкості руху, так і безпечної дистанції до транспортних засобів. В управлінні благоустрою нагадують про відповідальність господарів об'єктів бізнесу за розчищення прилеглої території. Хочу нагадати, що відповідно до правил благоустрою, які затверджені рішенням міської ради, визначено, що окрім своєї безпосередньої земельної ділянки, на якій знаходиться об'єкт бізнесу, на якій проводить свою діяльність об'єкт господарювання, суб'єкти господарювання, незалежно від форми власності, зобов'язані утримувати прилеглу територію до своєї земельної ділянки на відстані 15 метрів від межі цієї земельної ділянки. Як і щороку допомагають прибирати автодороги від снігу промислові підприємства міста. Більше 10 одиниць техніки було залучено виконкомами районних у місті Рад для того, щоб посипати не тільки проїжджу частину, яка безпосередньо межує з промисловим підприємством, в тому числі і мікрорайони, житлові, дороги і так далі.